1-2 серпня в урочищі Бичова неподалік Монастириська знову запалає ватра всеукраїнського фестивалю «Дзвони Лемківщини». Наразі триває підготовка до проведення фестивалю. Технічні моменти якраз це все в розгарі. Я думаю, що цей фестивальне поле, воно є не стаціонарне з інфраструктурою, а ми його готуємо за 10 днів до фестивалю. Тобто влаштування, підняття сцени, монтаж сцени, павільйонів, лавок, інше, це проходить, тому що воно є в розбірному стані, і ми, по суті діла, не маємо можливості охороняти, проводити освітлення, тому що для цього потрібно кошти. У серпні з усіх куточків України та зарубіжжя з'їжджаються лемки на фестиваль, щоби познайомити люд із словесною, музично-поетичною пісенною творчістю свого народу, розкрити щиру лемківську душу в запальному танці, пісні, гуморі. Кожен район буде представляти народні промисли і майстер-клас. Буде показаний майстер-клас в кузні, а також буде показаний майстер-клас із виробів гончарства в окремих павільйонах. В нас буде містечко лемківської традиційної кухні, а також спортивне містечко. До цього додається ще і містечко торгівлі сувенірами, а також заклади громадського харчування. Буде працювати і два музеї. Це в Монастириськах лемківської культури і в Велесневі імені Гнатюка буде показано також експозиції Володимира Гнатюка, його праці, а там праці є відносно лемків досить достатньо. Дзвони Лемківщини в Монастириськах проводитимуться в 16-те. Насиченою буде палітра фестивальних заходів, урочиста хода центральною частиною міста і покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Також вшанують героїв Небесної Сотні, учасників АТО, які є вихідцями з Лемківщини. А це Володимир Бережний з Львівщини і наймолодший учасник Революції Гідності Назар Войтович. Відбудеться театралізовано мистецьке відкриття фестивалю, репрезентація виставки народних майстрів та умільців, відкриття містечка майстрів народних художніх промислів районів області України, виступи учасників. Фестиваль очікує гостей зі Східної України, а також за кордону – Польщі, Словаччини, Сербії, Хорватії. Ми очікуємо багато гостей. Сьогодні в інтернеті вже з'являється, що буде багато представників з Польщі, Словаччини. Офіційно ми очікуємо представників Зеленої Гори, це захід Польщі, колективом Кічера, знаменитий колектив, який об'їздив весь світ, і Індія, і Азія разом, і Америка. Ну, по суті, це дуже знаний колектив, а також будуть представники Словаччини, на чолі буде професор, академік Української академії Микола Мушинка. Ну, очікуємо гостей з Росії, буде з Санкт-Петербургу представники. Ну, я думаю, що дуже багато буде, візьме участь і буде це з Португалії, з Іспанії, Італії, тому що лемки, які поїхали на заробітки, вони повертаються, вони чекають цього фестивалю. І хочу сказати, що тішуся тим, що наш фестиваль допомагає розвивати інші фестивалі. Навіть в Іспанії недавно пройшов фестиваль лемківської культури. На Тернопільщині проживає близько 200 тисяч депортованих українців, які впродовж десятиліть зберегли пам'ять і любов до історичної батьківщини. Сильний духом народ лемки несе майбутнім поколінням віру, передає славні лемківські традиції, тим самим примножують культуру українського народу.